Для уроку письма підготуйте, будь ласка, робочий зошит та чорнильну ручку. Робочий зошит розгортаємо на сторінці з цифрами 3 і 6. Тут ми впізнаємо велику і маленьку буквочки Г, а поруч малюнок. Що зображено на цій сторіночці? Це бурячок, капусточка і помідори. Але у жодному із цих слів немає звуку Г. Як думаєте, чому їх тут намалювали? Тому що усі ці овочі можна ще назвати городиною через те, що вони ростуть на городі. Є у слові «городина» звук «г»? Так, він на початку слова. А у слові «город» є звук «г»? Так, він теж тут перший. Город. Чи здогадуєтесь ви, що потрібно зробити з прямою лінією, щоб вона утворила букву Г? Достатньо верхню частинку у одній точці зігнути. Так? Отже, буквочка Г у нас складається з однієї довгої лінії і однієї коротшої лінії. Ручкою ми так і будемо писати, відступивши місце від краю клітинки. Звідси пишемо лінію вниз пряму, забираємо ручку і з цього ж місця пишемо коротку лінію вбік, не доводячи до кінця клітинки. Отже, раз і два. Раз і два. Візьміть, будь ласка, ручки в руки і спробуємо написати в повітрі буквочку Г. Від уявної точечки вниз. Раз і вбік. Два. Ще раз. Раз і два. І ще раз. Раз і два. Буквочка Г – це у нас ламана лінія, яка складається з двох прямих частинок. Зараз у робочому зошиті прописуємо перші чотири рядочки. У п'ятому рядочку потрібно записати три слова. Город, дорога, голуб. Уважно подивіться на ці слова. У кожному слові пропущений один голосний звук. Який звук пропущено у слові город? Горо-о. Другий звук о пропустили. Город. Нижню частину сторінки ви виконуєте на домашнє завдання. Пам'ятайте про те, що речення починаємо писати з великої літери. Між словами робимо пропуски. І у кінці речення ставимо крапку. Па-па!